Сьогодні будемо говорити на початку про Авдіївку, про Авдіївський напрямок. Адже там тривають, продовжуються запеклі бої. Ворог не полишає спроб. Взяти місто, утім наразі йому це не вдається, але відзначають і наші військові, як бачимо, безумовно ми з вами на мапі Deep State. Певні просування є. Вони відбуваються досить таки повільно, але на жаль, відбуваються. Російські війська мають просування. Про це повідомляють до речі. Якщо ми говоримо точніше, то це наступ в районі Старомайорського ще й відбувається. В інституті вивчення війни наголошують на тому, що окупанти просунулися на захід від залізничного полотна. Біля населеного пункту степове про нього. Ми напередодні, якраз таки багато говорили, і а, зазначають, що ось буквально за лічені дні, тобто за позавчора. Вчора а, також війська просунулися і на північ від промзони на південний схід від Авдіївки а також тривають бої поблизу Авдіївського коксохімічного заводу. А, просування росіян і безумовно покращення їхніх позицій, тимчасове покращення. Сподіваємося, воно відбувається е, фактично за кількох умов. Передусім, це кількість. Кількість росіян, які були кинуті, кількість ворожої і техніки, яка взагалі на початку зараз говорять про так, би мовити, третю велику хвилю наступу на Авдіївку. А перша вона, взагалі, можна сказати, була ознаменована величезною кількістю техніки, яку досить давно вже не використовували на фронті в таких великих кількостях, і слава богу, в таких великих кількостях не вся, але досить таки багато була спалена, якраз нашими військовослужбовцями. Що стосується зараз атак на Авдіївському напрямкові, то послуговуються використанням невели. Великих штурмових груп за різними оцінками. Ми з вами згадували днями, що це 10-20 осіб, інколи кажуть, що навіть можуть до 10, але ці групи просуваються постійно, точніше, їх кидають в бій постійно і постійно. Зараз я перепрошую. Зараз з вами спробуємо подивитися і детальніше розглянути, що окупанти намагаються якраз таки дедалі частіше штурмувати, як то кажуть, в лоб. Бачимо напрямок з крутої балки, бачимо напрямок і їхні просування з Спартака. Ну і зараз візьмемо ще й до уваги, ось як за кілька днів відбувалися просування. Бачимо, що якраз таки з напрямку Красногорівки і на Степове. Бачимо, що якраз тиснуть і тиснуть. Що стосується знову ж таки просувань, про які ми з вами е, говорили, е, наприклад, з напрямку ось веселого, теж бачимо, що їхні підрозділи е, поступово підходять, але й бачимо, що зараз сконцентрують свої сили, якраз таки на е, населеному з населеного пункту, точніше на населений пункт степове. Е, Якщо ми говоримо про Бердичі, то днями натрапив на одне відео, де фактично цей населений пункт ну, майже зруйнований, практично не залишилося там жителів. А можливо, станом на сьогодні і взагалі, тому що відбувалася евакуація, яку теж показували. Люди, які займаються досить таки професійно, цим що стосується знову ж таки російських можливостей на авдіївському напрямку, від, то тут варто згадати про те, що розповідає видання BBC Україна, там йдеться. На конкретному прикладі на конкретній розмові це розмова з українським бійцем, значить, командир української 59-ї мотострілецької бригади Павло Петриченко. Він якраз воює на східному фронті біля Авдіївки і каже, що якраз таке успішне знищення РЕП-систем має вирішальне значення, якщо Україна хоче звільнити більше своїх територій. І каже, що останнім часом зростає кількість повідомлень про успішні українські удари по російських. Ребам, зокрема, ось росіяни досить часто використовують такі реб, який називається поле 21. За словами командира, особливо уразливою для реб є сучасна західна зброя, яку Україні надають союзники. І, от, до речі, тут з посиланням ще на матеріал CNN – Точніше, його цитує саме CNN, оскільки Хаймарс так, це високомобільна артилерійська установка, ракетна установка, ракетна система, про яку ми багато говорили. І візьмемо, до прикладу, боєприпас Екскалібур, 155-міліметровий артилерійський снаряд. То вони керуються з супутника. І Росія активно намагається використовувати саме радіоелектронну боротьбу як один з елементів захисту проти нас. Знову ж таки, це становить досить таки велику проблему для України. Скільки російські засоби РЕП перетворюють технологічні переваги, так би мовити, розумного західного арсеналу на його певною мірою вразливе місце, про те, що ворог намагається удосконалювати свої реп-системи, теж ми знаємо, українці теж е, намагаються протидіяти і протиставити ворогові сучасніші зразки. Тож сподіваємося, що якраз таки в битві технологій. Перемога безумовно буде за Україною з огляду і на підтримку наших західних партнерів. Що ж, давайте зараз подивимося, що відбувається на тимчасово окупованій частині Херсонщини, і, і наша увага з вами прикута до цього напрямку не випадково. Адже там можуть власне в перспективі розвиватися, скажімо так, ключові події загалом для бачення і для того, як виглядатиме театр бойових дій на нашому. Півні, отже, в генеральному штабі повідомили, що українські сили відбили російські атаки поблизу населеного пункту. Це ми про щоб завершити про наш схід Степове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське і Новобахмутівка. Якщо ми говоримо все ж таки про можливості росіян на Херсонщині, то Є повідомлення про наступне: що населений пункт кринки, про який ми теж багато з вами згадували, і загалом територія біля нього там ситуація досить складна. Окупанти намагаються бити з авіації досить часто. Хоча цікавий момент, що час від часу авіацію змінюють на намагання бити саме безпілотниками, безпілотними літальними апаратами, застосовують переважно керовані авіаційні бомби, населений пункт кринки. Ну знову ж таки, ми ось згадали про Бердичі, що. Біля Авдіївки, ось щось схоже з кринками. Ну фактично, там все майже знищено. Там немає ну, жодного, напевно, що вцілілого будинку знову ж таки, з огляду на ті повідомлення, які маємо, і не залишилося місцевих жителів. Тут важливо зауважити, що над складна ситуація, тому що ворог. Знову ж таки розуміє всю відповідальність і всю важливість утримання лівобережжя Херсонщини. І якщо до прикладу, ми візьмемо до уваги, як можуть розгорнутися події надалі, і до речі, згадували свого часу про перспективні напрямки, про них ми обов'язково ще будемо говорити. То якщо змоделювати ситуацію і припустити, що Україні вдасться вийти, наприклад, аж на Скадовськ, то фактично в такому Ну, оточені відрізаними будуть значні сили Російської Федерації, та й сам Скадовськ має значення як місто портове, і з логістичної точки зору теж так само контроль ось дороги від Олешок до фактично нової Каховки теж має величезне значення, і росіяни теж це розуміють. Використовують вони якраз цю дорогу як рокадну, як дорогу якою. Підвозять все необхідне для того, аби забезпечувати свої окупаційні війська, які перебувають на цьому відтинку фронту. Ми з вами теж неодноразово згадували про важливість зараз якраз утримання наших плацдармів. Надзвичайно складно це робити, тому що. Знову ж таки, є підтримка з артилерії з іншого берега. Але якби вдалося бодай ворога відкинути е, і посунути лінію зіткнення на бодай 10, а то й краще 20 кілометрів, то тоді можна було б говорити про е, ну фактично зміцнення. Того плацдарму, а радше сказати плацдармів, які можливо вочевидь, сподіваємося, об'єднаються в один великий і будуть наступні просування. Південь нашої країни зараз давайте подивимося, що ж маємо якраз таки на Мелітопольському напрямку. Багато ми говорили влітку, особливо коли відбувалися штурмові. Дії на цьому напрямку про перспективи на ТОКМАК. Але е, знову ж таки, давайте пригадаємо скільки е, свого часу які цифри озвучував генерал Залужний за для того, аби були, е, скажімо так, е, щоб у нас могли бути результати значно більші аніж очікували західні партнери. Утім дали фактично на початок е, наступальних дій. Ну Давайте так відверто, приблизно третину і то давали це порціями. І плюс до цього всього найголовніше це перевага в небі. За таких умов, те, що нашим силам оборони вдалося. Просто титанічними зусиллями зробити ось такі прориви, і що найголовніше, і теж відзначають військові, що там продовжуються бойові дії і продовжуються просування. Ну складно собі уявити, яка б армія світу змогла досягти за такої кількості техніки без підтримки е і без навіть точніше підтримка авіації частково була, але без панування в небі сучасних, якраз таки Літаків і інших типів літальних апаратів, те, що змогли зробити наші військові, ну це колосальний прорив. І те, що він зараз продовжується, ось саме ем, наступ. Ем, він не надто швидкий. Він поступовий, як зазначають військові, з якими ми спілкуємося. Інколи це йдеться про кілька десятків метрів сотні на день, але кожен метр дається надскладно.